Продовжуємо інформаційні випуски вівторка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Електро- та водопостачання в Нетішині після вчорашньої негоди відновили близько опівночі. Про це повідомила начальник відділу з організаційних питань виконавчого комітету мерії Світлана Новік. Нагадаю, вчора ввечері шквальним вітром у різних районах Нетішина знесло більше півсотні дерев. За словами Світлани Новік, негода пошкодила покрівлі будівель, автомобілі та рекламні щити. На декілька годин містяни залишилися без світла та води. Дощі на Хмельниччині припиняться 1 серпня. Про це повідомила завідувачка сектору метеорологічних прогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, останній місяць літа буде теплим, але не спекотним. За даними відділу Українського гідрометцентру по прогнозуванню довгострокових прогнозів, серпень місяць очікується приблизно не гірше липня, може навіть краще. Температура буде літньою, досить не спекотною, а жаркуватою. Десь в середині місяця будуть декілька днів з негодою, це десь 3-4 дні з дощиками, але дощі хоча в цей період, починаючи навіть з перших чисел, хоча й будуть йти, але не дуже рясними. А вже в самі останні дні серпня ми відчуємо подих осені. У селі Подільське Летичівського району вирізають тополину алею. Про це повідомив житель села Подільське Олег Яцишин. За його словами, це не чистка, а знищення дерев. Селяни хочуть алею зберегти, кажуть, роботи проводять без їх дозволу. Десь приблизно о 14:00 ми бачили, як почалася повальна вирізка цієї лісосмуги. Надав документ основний тисячний сільський голова Летичівської сільської ради на вирізку цих дерев. На чистку, вірніше. І в документі було вказано чистка дерев. Хоч я їм задав питання, то це ж не чистка, це є вирізка. Ви стояв дальномір, грузилися ці дерева. Що від нас хочете? Ми заплатили гроші, це наш ліс. Йдіть розбирайтеся до тисячно. Отак закінчили. Ми викликали поліцію. На сьогоднішній день зібрались люди, готові перекривати дорогу. На сьогоднішній день ми порахували приблизно 30 дерев, вже вони вирізали. Розлогий репортаж Тетяни Ворожцової дивіться у наступних випусках новин на Поділля Центр. Сьогодні в Києві відбудеться нагородження кращої спортсменки червня в Україні – хмельницької боксерки Марії Боруце. Відзнаку спортсменці вручить президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. У перший місяць літа вихованка хмельницької школи боксу «Авангард» Марія Боруце виграла срібло європейської першості в болгарській Софії у вазі 75 кілограмів. Це найкращий результат українських спортсменів в олімпійських індивідуальних видах програми в червні. Ее успех заключается в том, что эта спортсменка тренируется очень серьезно и очень давно. Її успіх полягає в тому, що вона тренується дуже наполегливо. У боксі вона 12 років. Марія виграла майже всі змагання, в яких колись брала участь. Вона постійна переможниця чемпіонату області, України. Вигравала чемпіонат Європи. У неї високий рівень, і вона хоче потрапити на Олімпійські ігри. Це її мрія. У неї мечта попасти на Олімпійські ігри. Краща спортсменка місяця в Україні – це, скажімо так, дійсно найкращий результат для жіночої збірної України. Ніколи ще жінка-боксер в складі збірної України не удостоювалася бути честі кращим спортсменом. До того ж, ніколи, наскільки я знаю, спортсмени міста Хмельницького не ставали кращими спортсменами місяця. Це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться в наших наступних випусках новин. Побачимось!